бути особистістю допомагає робота над собою кожного дня, над своїми цілями і мріями. Бути дитиною нелегко, бо бракує досвіду. Але ми поставили експеримент і доручили дітям взяти на себе відповідальність, створити телевізійну програму за їхнім баченням та сприйняттям, бути безпосереднім і водночас відповідальним. Це головне завдання нашого реаліті-ігрового шоу «Я сам режисер». Дивись, став свою оцінку та допоможи обрати найкращого. Щовівторка о 16:30 на Першому Західному. Пиши нам на електронну адресу kadriki@gmail.com і ти станеш частиною телевізійного життя. З вами наймузичніша програма і я, Софія Аліфанова. Знову готова поділитися з вами музичними новинками. Уже добігає кінця перший місяць осені, а значить ми можемо обговорити найцікавіші дитячі відеороботи. Тому пропоную не перемикати і насолоджуватися прекрасною музикою. Та дівчина останнім часом полонила серця українських підлітків. Вона і співачка, і акторка. Це Анна Трінчер, зірка серіалу «Школа» та учасниця вокального шоу «Голос країни». Вона увірвалася в український шоу-бізнес дуже стрімко і таки знайшла свою аудиторію. Недавно у неї вийшов кліп на пісню «Love Story». Ця пісня присвячена її бойфренду, а також колезі по знімальному майданчику Богдану Осадчуку. Це справді вартісна відеоробота. Пропоную і вам подивитися. Ви точно не пошкодуєте. Без тебе не засинаю, на вушниках не повтори. Сумна мелодія грає, і фото твоє на мені. А ось ця дівчинка представляла нашу країну на дитячому Євробаченні 2017. Мова йде про Анастасію Багінську. Ця родоволоса красуня – справжній талант. Вона зняла вже чимало кліпів. А ще у неї багато підписників в Інстаграм. Подивимось! Співачка вже зняла чимало кліпів та випустила не один трек. Її пісні завжди на слуху та радують молодь свіжими поглядами на українську музику. Нещодавно Настя випустила кліп на пісню «Не попсуть». Давайте дивитись! Далі поговоримо про дівчину, яка працює в тандемі з не менш талановитим співаком. Також це вихованниця телевізійного центру «Кадрики». Знаєте, про кого я зараз говорю? Так, це Марта Рак. Разом з Дімою Хвостенком вона випустила кліп і зробила кавер відомої пісні «Гавана». Пропоную не тягнути і мерщій дивитись. Єдина на-на, твоя кохана я дівчина на-на. Була я все покину, на-на. Ти серця мого половина і почуттів лавина накрила нас. А зараз ми поспілкуємося з чудовою дівчинкою Соломією Дмитрук. Привіт! Привіт, Софія!
Яку музику ти слухаєш? Я люблю слухати сучасну та поп-музику. Чи є в тебе улюблений виконавець? Так, звичайно, це Надя Дорофеєва з групи «Время і стекло». Я її люблю, тому що в неї дуже класний репертуар. Які в тебе хобі? Чим займаєшся у вільний час? У вільний час, і кого мені так не вистачає, я співаю, танцюю, також я полюбляю в'язати. А серед такої кількості хобі, що тобі найбільше до вподоби? Найбільше мені подобається співати та танцювати, тому що там себе можна більше розкрити. У тебе чимало пісень, а яка твоя найулюбленіша? Моя найулюбленіша пісня про маму, тому що вона присвячується всім мамам. Багато де виступаєш, а який тобі виступ запам'ятався найбільше? Мені найбільше запам'яталось мій найперший виступ на Kids Fashion Day, тому що я там дуже довго готувалась та хвилювалася. А ким ти хочеш стати у майбутньому? Я хочу стати відомою телеведучою, та зараз я роблю для цього все. Чи є в тебе якась мрія? Звичайно, я дуже люблю подорожувати та хочу побувати у Парижі. Як провела цьогорічне літо? Літо в мене було насичене. Я побувала в Дубаї. Також я провела дуже багато часу з друзями. А які в тебе творчі плани на майбутнє? Я хочу більше розвиватися та записати нові пісні. А зараз прийшов час поговорити про кліпи наших вихованців та дізнатися, чий кліп цього тижня здобув бронзу чи срібло, а чий вирвався на першу сходинку і здобув золото. Отож, на третьому місці опинився кліп чудової дівчини Соломії Цекі. Дивимось! When my rainbow rhythm start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean head to show, hold me close, sway me more. Like a flower bending in a breeze, bend with me, sway with this. When we dance you have a way with me, stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have a magic technique. When we sway I go weak. I can hear the sounds of violins long before it begins. Make me freezes, only you know how. Sway me smooth, sway me now. На другому місці опинився дуже ліричний кліп Діани Горбяк на пісню «Світло душі». Чудова композиція, декорації та виконання Діани самої пісні. Це настільки гармонійно і чуттєво, не буду довго говорити, давайте швидше дивитися. Я хочу миру на землі, щасливі будьте люди всі, я вірю, крила є. Нам не стало сил мети, ми також не мали, і цінності були пусті.
щасті не те собі ми обрали, але вихід є, ти його знайдеш лиш у себе повір. Світло в темряві і свої душі швидше ти запали. Я хочу миру на землі, щасливі будьте люди всі, я вірю, крила є. Тепер як сон страшний, ми так налякалися, були зовсім ми одні. Все те, що з нами сталося, але ми не здавалися. Все те, що з нами сталося. І перше місце забуває кліп на пісню «Це любов» Софії Кіновосядлої. Пісня про любов надихає та робить нас кращими, і саме про це співає наша юна співачка, якою є відеоробота, ви можете побачити просто зараз. Слухайте класну музику, поповнюйте свій плейлист новими піснями. Можливо, із запропонованих мною пісень ви обрали щось для себе. А з вами була Софія Аліфанова. До зустрічі! Особистістю допомагає робота над собою кожного дня, над своїми цілями і мріями. Бути дитиною нелегко, бо бракує досвіду. Але ми поставили експеримент і доручили дітям взяти на себе відповідальність, створити телевізійну програму за їхнім баченням та сприйняттям, бути безпосереднім і водночас відповідальним. Це головне завдання нашого реаліті-ігрового шоу «Я сам режисер». Дивись, став свою оцінку та допоможи обрати найкращого. Щовівторка о 16:30 на Першому Західному. Пиши нам на електронну адресу kadrikisobaka@gmail.com і ти станеш частиною телевізійного життя.